Один із організаторів турніру, знаний український футболіст Олександр Романчук, каже, що він та його колеги-футболісти вже скучили за улюбленим видом спорту. Тому й було прийнято рішення провести змагання та ще й допомогти нашій армії. Здається, що це важко. Так, це важко, дуже багато організаційних питань, але з тим, що це благодійний турнір, і один одному всі допомагали, без не треба було нікого просити. Я про це маю на увазі. Всі допомогли, той там, той там, той там, і всі ми об'єдналися і зробили отакий турнір. Серед організаторів і головний тренер одеського чорноморця Роман Григорчук. Він, до речі, єдиний тренер в Україні, який приводив клуби трьох країн до чемпіонського титулу. Зізнається, що й не чекав такої кількості команд. Дуже багато людей знайшлося, які, знаєте, були готові і хотіли допомагати в організації. Так мене навіть приємно здивувало, що, скажімо так, дуже швидко знайшлося 32 команди. Зараз, на жаль, такий час, що кожен з нас повинен робити все можливе і неможливе для того, щоб добитись тої перемоги. І через те ми зберемо певні кошти на цьому турнірі. І це все піде для нашої 10-ї бригади. Ще одним організатором турніру був клуб «Дози» з Коломиї. Його представник вважає турнір добрим прикладом для інших видів спорту. Прекрасний турнір, два дні. Люди трошки подивились, навіть що трошки від цих новин відпочили. Так що ми підтримуємо це обов'язково. Роман Дячук багато років віддав спорту, тому одразу ж відгукнувся на пропозиції організаторів і запросив їх до приміської Королівки. Чудова ініціатива. Вона, до речі, отримала досить добрий початок. Досить, наскільки я знаю, ті команди, які були представлені на цьому турнірі, а в цих командах, до речі, грають футболісти різних рівнів. Тут є і представники вищої ліги, і першої ліги, ну і відповідно наші місцеві футболісти, і футболісти Прикарпаття. І вони, розуміючи цей зміст цього турніру, вони, наскільки я знаю, аналогічний турнір буде проведений в Калуші, аналогічний турнір буде проведений на другу неділю в Надвірні. Ну, я надіюсь, що і у Франківську, десь, може, пізніше. Ну, і це чудова ідея. Турнір тривав два дні. У фіналі зійшлися команди із Нижнього Вербіжа, до речі, підсилені професійними гравцями із Житомира, Вінниці, Чернівців, Львова, а також команда «Скай» із обласного центру. Перемогли нижньовербіські футболісти. Емоції хіба приємні, тим більше ми знаємо, що цей турнір підтримку нашим героям, нашим воїнам. І ми робили все можливе, щоб цей турнір був якомога більше, кращий. І приїхало доволі такі непогані футболісти. Приїхали навіть футболісти з вищої ліги України, футболісти з першої ліги України. І турнір взагалі пройшов на доволі хорошому рівні. Третє місце в турнірі здобула команда із Коломиї під назвою «Автоплюс». Щодо коштів, то внеском мали стати 1500 гривень із команди. Однак люди вкотре продемонстрували доброту і вдалося зібрати 98 тисяч. Кошти підуть на потреби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. З Королівки Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».